У Харкові набирає обертів кампанія протидії наркоманії. Довкола цієї ідеї зараз об'єднались всі – від муніципалітету та правоохоронців до харків'ян та волонтерів, які виявляють місця так званих закладок. Ось одна з них. Виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов на виїзній зустрічі із громадою виявляють точку, що може бути місцем передачі психотропів. Просить поліцію оперативно відпрацювати. Я буду стучатися во всі колокола. Чому? Тому що ми чітко об'явили війну наркоманії. А то, що я сьогодні побачив, коли утром молоді наркомани іщуть закладки, потім коляться і так далі, і жителі показали мені все це, і така ситуація мене так точно не устраює. Нова хвиля боротьби з наркоманією у Харкові стартувала ще у 2020 році. Фаза спільної роботи муніципалітету та силовиків набула сили після підписання спільного меморандуму. У поліції доповідають про перші результати спецоперації, що була проведена наприкінці 2020 року. За 4 дні проведення операції, в якій проводила участь 621 працівник поліції, ми провели 386 обшуків на території міста Харкова і Харківської області. Фактично 300 обшуків були на території міста Харкова. В результаті цього оголошено про підозру 80 особам, 16 осіб ми затримали і 3 телеграм-канали ми їм поставили крапку на їхній діяльності на території не тільки Харкова, а й всієї країни. Що таке значить поставили крапку телеграм-каналам? Це телеграм-канали, які діяли на території міста Харкова, але адмініструвались з інших регіонів. З Одеси, з Харкова, з Запорожжя, звідти передавали наркотики любим способом. Всі особи затримані знаходяться в СІЗО. Кожен із тих, хто причетний до наркобізнесу та розповсюдження психотропів, вважає виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов, повинен постати перед законом і понести найсуворіше покарання. І ця кампанія триватиме доти, поки у Харкові всі разом не покладуть край наркопандемії, що калічить цілі родини. Самое главное, чтобы мы вместе, мы как городская власть, правоохранительные органы в зоне своей ответственности сделали все возможное, а может быть даже невозможное, для того, чтобы это зло было искоренено в городе Харькове. Поэтому со своей стороны хочу сказать, что мы, как власть в городе Харькове, приложим все усилия для того, чтобы помогать правоохранительным органам, подключить общественные организации и выполнить все для того, чтобы ликвидировать полностью продажу наркотиков, распространение наркотиков в городе Харькове. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, Харківські Звістя.